Всім добрий вечір, друзі. Зараз знаходжуся на хазяйстві своїх родичів. В нас прийшла в охоту одна із свинок. Сьогодні будемо осеміняти її штучно. Чому ми це робимо штучно, цьому господарству, зараз я вам поясню. Ну, якщо у вас там 3-4 свинки в хазяйстві, то я вважаю, якщо є можливість замовити сперму і штучно осімінити свинку, то це буде набагато доцільніше, аніж просто утримувати хряка для того, щоб спарувати вашу свинку 2 рази в рік. Ну, тому в цьому господарстві майже всі свинки осіміняються штучно. Будемо осіміняти ось цю дівчинку, ви бачите, вона дуже буйно себе поводить. Зараз це вам детальніше покажу і розкажу, як це відбувається. У нас іде 2 отаких катетери. А також 2 баночки отакої сперми. Це сперма п'ятренчиків. Ця свинка – це потомство від великої білої і п'ятренчика. І ми знову її будемо парувати п'ятренчиком, тобто ще більше ум'яснувати цих свинок. Зараз більш детальніше, як це робити, я вам покажу. Значить, ми бачимо, наша свинка стоїть ідеально. Такий от у нас катетер. Значить, що ми робимо далі? Дістаємо катетер. Не торкаємось його пальчиками, щоб він був стерильний. Піднімаємо хвостик, роздвигаємо голові губи і вводимо катетер всередину свинки в піхву. У нас є отака от баночка, вона запаяна. Відрізаємо кончик, щоб сперма звідти витікала. Також на кінці катетера є така от заглушечка, ми вставляємо її. Трішечки відкручуємо баночку. Бачимо? І чекаємо того моменту, коли свинка почне всасувати сперму. Ми бачимо, що свинка ідеально стоїть. Покажи свинку, як вона стоїть. Бачимо? Стоєчка ідеальна, вона прогинається. Ну, і зараз на протязі там 2-3 хвилинок свинка має тягнути всю сперму. Таку ж саму процедуру повторимо завтра зранку. Ну, і будемо сподіватися, що свинка без проблем запліднеться і народить нам гарне потомство. Можна навіть сісти на спинку, це буде навіть краще. Бачите, я повністю сижу на свинці, вона мене тримає. Бачите, почала потихеньку смоктувати. Бачите, все дуже чітко видно. Покажи, будь ласка, ближче. Бачите? Ну, ви це будете чітко розуміти. І чітко зрозумієте, коли свинка почне смоктувати сперму. Ну, ні в якому разі не потрібно нажимати сильно на баночку, тому що сперма буде вилітати із свинки. Тому все повинно відбуватися, можна так сказати, природнім шляхом. Бачимо, що свинка смоктала всю баночку. Баночку можна виймати. Ця заглушечка, яка є на катетері, ми її закриваємо. Ну, катетер бажано, щоб знаходився ще всередині у влагалищі хвилинку-півтори.
і потім катетер можна витягувати. Чому це робиться? Робиться для того, щоб свинка повністю смоктала сперму, і коли ви витягуєте катетер, сперма якомога менше витікала. Так що, не дуже складно. Я думаю, що це відео там допоможе людям, які ніколи цього не робили. І таким чином облегшить вам процес. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал.